Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 12 травня орієнтовно склали. Особового складу – близько 26 650 осіб. Танків – 1195. Бойових броньованих машин – 2873. Артилерійських систем – 534. РСЗВ – 191. Засоби ППО – 87. Літаків – 199. Гелікоптерів – 161. БПЛА оперативно-тактичного рівня – 398. Крилаті ракети – 94. Кораблі та катери – 13. Автомобільної техніки та автосистерн – 2019. Спеціальна техніка – 41. Найбільші втрати противника спостерігалися на Курахівському напрямку. Дані уточнюються. Разом переможемо! Слава Україні!